святом, дорогі друзі, малеча, щоб ви вчились, були здорові, радували ваших батьків, ваших педагогів. І це вам такі подаруночки, хай вони вас. Хто любить футбол? А ну, підіймайте руку. Раз. Два. Щоб ви на одному стадіоні. По класу дали добавити. Це наша стратегія, стратегія обласної державної адміністрації, команди Різніченка, забезпечити, скажімо так, максимальний рівень доступності і взагалі опорних школ, які існують сьогодні на Дніпропетровщині, тому що у нас більше всього громад, тому завдання обласної державної адміністрації зробити, реконструювати або провести капітальний ремонт і благоустрій в кожній опорній школі. У нас в цьому році 5 пускових об'єктів і найкрупніший, найскладніший по роботам сьогодні опорна школа Солонянського району. Ви бачите, що почались і продовжуються і днем, і ночю зовнішні роботи. На жаль, я вже казав, що процес учбовий відпуска тільки 3 місяці – це канікули діточок. За 3 місяці такий обсяг робіт виконати неможливо. Тому ми домовились, і підрядна організація, яка виграла тендер, і голова спроможної громади, і дирекція школи, що процес реконструкції буде проводитись на протязі всього учбового року. Тому я сподіваюся, що ми фактично, діти пішли в школу, і для отримання знань це не заважає. Йдуть роботи, але вони не заважають сьогодні, щоб діточки сьогодні, 1 вересня, пішли до школи, до 1 класу. Я сподіваюся, що роботи будуть виконані дуже якісно і найскорішими темпами. Які роботи? Це внутрішні роботи, ви бачите, утеплення, покрівля, зовнішні матеріали, це вікна, це двері, це внутрішні всі роботи і благоустрій, і стадіон, який буде найсучаснішим сьогодні на Україні. І таких прецедентів ще на Україні не було, щоб опорна школа отримала такі значні кошти з обласного бюджету, співфінансування з громади. І я сподіваюся, що все те, що було обіцяно губернатором, і відповідно до нашої стратегії, які, до речі, ми презентували нашим міжнародним партнерам, Міністерству регіонального розвитку, прем'єр-міністру України, це дуже показово. Тому завдання 34 спроможні громади, які у нас сьогодні існують, забезпечити і реконструювати опорні школи в наступному році всі. Ми зараз запланували для себе 5 пускових об'єктів в цьому році і 24 об'єкта в наступному році. Тому роботи дуже багато. Вчора я був, до речі, в Юрівській опорній школі, тому ці об'єкти, як ми обіцяли, як команда обіцяла губернатора, 1 вересня діточки пішли до школ. Я сподіваюся, що наступне 1 вересня з 24 школами опорними в Дніпропетровській області теж буде виконано. Розумієте, якщо є спільна робота, порозуміння обласної державної адміністрації, місцевого самоврядування спроможної громади, ви бачите, сучасні меблі – це антискаліозні парти, вже діточки не як ми з вами сиділи за партами, а це сучасні парти, ми бачимо мультимедійні дошки, ми бачимо сьогодні підручники, які, до речі, ми перші отримали, одні з перших отримали на Україні. Як би нам тяжко не було, я не буду вдаватись в подробиці, але сьогодні діти забезпечені відповідно підручниками, і у нас сьогодні в гостях Марина Порошенко. Я сподіваюся, що Дніпропетровщина завжди показувала і буде показувати приклад всій Україні. Побажання і, по-перше, від губернатора області Валентина Різніченка, від мене особисто, всім мешканцям Солонянського району, що ми вдячні, що вони повірили, ми вдячні, що батьки привели своїх діточок сьогодні до опорної школи. Ви знаєте, який дуже був складний процес, тому що не всі ви вірили, що таке опорна школа. І тут зосереджений самий високий фах педагогів, які є в Солонянському районі. Тому з Днем знань, здоров'я, витримки, віри в нас, в Україну, в себе і в своїх дітей.